Новицький замок – одна з найстаріших споруд Закарпаття. Сьогодні фортеця напівзруйнована, проте ці старовинні стіни здатні розказати не одну цікаву історію. Історія Новицького замку має тісний зв'язок з історією Угорщини. Вперше він згадується ще у 12 столітті. Будівництво фортеці було пов'язане з активною проруською політикою угорських королів, зростанням ролі гірських перевалів і шляхів, які вели через Карпати на північ і схід до Галича та Києва. Тодішній замок був земляним городищем невеликих розмірів, укріплення якого складалися з валів і ровів. Замок, коли був побудований в 13 столітті, він зрозуміло не так виглядав, як виглядає зараз. В 13 столітті це була башта донжон, кругла башта, навколо якої знаходилися дерев'яні стіни, які проходили якраз по верхньому сучасному замку, от приблизно по периметру цієї верхньої замкової стіни. Сьогодні важко уявити, що кам'яна фортеця з 13 і по 15 століття була повністю з дерева. Сучасних рис замок набував з роками за необхідністю, адже перш за все виконував захисну функцію. В Угорському королівстві на той час вирувала епоха міжусобиць та боротьба магнатів за королівський престол. Нова сторінка в історії замку розпочалась у 1328 році. На початку 14 століття замок набуває нового володаря, шляхетного володаря Філіпа ІІ, який прибув з королем Угорщини, новим королем Угорщини Карлом Робертом. Вступив у володіння цим замком і починається капітальна перебудова замку. Карл Роберт, неаполітанський принц, прибув сюди з Італії. Прибув разом із своїм і підлеглим, і другом, тому що вони виховувалися водночас в одному палаці. І виховував їх один і той самий вчитель Філіпа і Карла Роберта. Прибули сюди, Карл Роберт стає угорським королем, а Філіпу ІІ тут дарує. Ну, спочатку в тимчасове володіння Новицький замок, а потім постійно. З кінця 15 століття другети володіли маєтками в місті Ужгород і в прилеглих до нього селах. Новицький замок був у їх власності аж до моменту його руйнації. Замок ще на той час розташовувався, знову ж таки, виключно в верхній частині. Будуються вже кам'яні стіни, будуються деякі кам'яні приміщення. Кругла башта донжон з незрозумілих причин руйнується, будується новий донжон башта. Донжон – це головна, найкраще укріплена вежа, так званий символ неприступності. Якщо ворог захоплював замок, то донжон залишався останнім, найбільш бажаним володінням. Філіп ІІ, він прибув з Неаполітанського королівства, Італія, епоха відродження. Надсучасні тогочасні технології і їх застосування ми бачимо тут. Зокрема, в будівлі часів от Карла Роберта чи початку 14 століття, першої половини 14 століття, використовувались вітражні вікна. Це ми маємо такі певні докази. Зокрема, в цій будівлі знайдені уламки тогочасного скла. На території Новицької твердині археологи впродовж багатьох років знайшли чимало артефактів – персні, монети і черепки. Увесь цей скарб зараз знаходиться у фондах Закарпатського краєзнавчого музею. Але головна знахідка – це унікальний водогін, якого не було більше ні в одному замкові на території Закарпаття та й Західної України загалом. Його відкрили на початку 2000-х. В Новицькому замку всередині 15 століття при третій перебудові було споруджено водогін замковий. Вода по якому йшла знизу вверх. Це підтверджується і хронологія, і сама наявність цього водогону підтверджується археологічними дослідженнями. Відзначу, в чому унікальність цього відкриття, я би так сказав. А справа в тому, що тут було застосовано закон сполучених посудин, який був сформульований значно пізніше, наприкінці 17 століття був відкритий.
А будівельники в Невицькому замку абсолютно імпірично використали цей закон. Вода спускалася з сусідньої замкової гори спочатку вниз дерев'яним водогіном, дерев'яним, йшла вниз, а потім під природним тиском піднімалася наверх. Водогін – це був надзвичайна таємниця. Він був закопаний, ніхто не знав, що він тут є. Оповита легендами та загадками фортеця, що височіє на пагорбі, сьогодні зачаровує кожного. А приголомшливі панорами та страхітливі історії приваблюють до Невицької твердині натовпи туристів з усього світу. Замок дійсно має не одну таємницю. Найпопулярнішою розповіддю про Невицький замок є оповідь про погандівку, яка під час будівництва фортеці для міцності стін наказала домішувати до вапна молоко. Потім материнське молоко, а потім і кров селян. Розв'язки цієї історії є дві. Перша – поганою дівою була Туркеня. І від неї людей врятував звичайний робітник Іванко. Хлопець став царем після того, як корона втретє впала йому на голову під час вибору володаря. Друга – лиха жінка була графинею з роду Другень. І рятівником простолюду став тодішній правитель Матіаш. В обох історіях мудрий керманич позбувся чародійки таким способом. Назбиравши овець, він наказав причепити до кожної дзвіночки і підпалити сіно на рогах тварин. Отару випустили під мури замку, і налякана діва кинулась втікати, подумавши, що це прийшло ціле військо. Дівицю впіймали і стратили. Для того, щоб говорити про легенди, потрібно розуміти, звідки вони беруться, яким чином формуються, як вони передаються, яким чином, вірніше, дійшли до нас. Справа в тому, що легенди передаються, чи перекази передаються з уст в уста. Вони доходять до нас вже в перетвореному такому вигляді. Це не прямий носій інформації, але деяка інформація в них все ж таки зберігається, мається на увазі історична інформація. Ну, наприклад, легенда, яку я назвав, легенда про короля Матяша і погандів, має теж історичне підґрунтя. Король Матяш був дуже популярний. Популярний тим, що він боровся за централізовану державу, тобто проти місцевих там феодалів, магнатів і так далі. І селян, народу він війшов в історію як людина, яка підтримували селян чи простолюд звичайний. Це король Матяш, наприклад, да? Погандіва. Звідки цей персонаж? І тут ми знаходимо певні підозри, я би так казав, на історичне підґрунтя. Справа в тому, що Дьорт II, Юрій II, один з володарів Невицького замку у 17 столітті, на початку 17 століття, був одружений на дочері Ержебет Баторі. Каталіні. От. Тобто Дьорт II, родина II, була у прямих родинних зв'язках з родиною Баторі. Ержебет Баторі – це дуже одіозна така фігура на всю, не тільки в Угорському королівстві, але й для всієї Центральної Європи. Адже якщо брати, наприклад, книгу рекордів Гіннеса взяти, да, то серійний вбивця, найбільш такий на першому місці серед серійних вбивць стоїть Ержебет Баторі, яка нібито стратила біля 600 людей. Тобто людина була хвора, садистськими нахилами. І справді, в багатьох джерелах Ержебет Баторі ще називають кривавою графинею, яку звинуватили в застосуванні тортур і вбивстві сотень дівчат у період з 1585 до 1610 року. Історію серійних вбивств і жорстокості Баторі підтверджують свідчення понад 300 потерпілих, яким вдалося вижити, а також речові докази і наявність жахливо знівечених тіл, вже мертвих дівчат, знайдених під час затримання графині. Якщо вірити легендам, то деякі вбивства могли відбутись і в Невицькому замку. Доля Ержебет Баторі була досить така сумна. Після арешту вона була замурована в своєму Чахтицькому граді, ну як замурована, в кімнаті, але в кімнаті вона ще прожила 2 роки приблизно, і харчі там приносили, вона нібито із глузду з'їхала, але в останні дні до неї прийшов розум, і вона навіть нотаріуса викликала для того, щоб написати заповіт. Так це чи ні, відповісти на сьогодення досить важко йдуть суперечки такі от наукові, але легенду то підробити неможливо.
ще одна легенда розкриває таємницю назви замку. Невицький він тому, що колись, під час нападу ворогів, охороняв молодих дівчат-невіст. Є поряд село Невицьке, а ще ближче розташоване село Кам'янець. Але Кам'янець – це молоде село. І деколи в середньовіччя, деколи населені пункти міняли свою дислокацію навіть. І така історія знає і такі факти. Не виключно, що село Невицьке колись було розташовано трохи ближче до замку. Зазвичай, взагалі, є така традиція, в Словаччині це дуже чітко прослідковується. Зазвичай населені пункти, які формуються біля у підніжжі, замку називається або підзамче, або щось подібне пов'язане вже з градом чи з замком. А тут ми бачимо ситуацію навпаки. Тобто, мабуть, село Невицьке все ж таки більш давнє, ніж саме Невицьке. А етимологія цього слова, на жаль, нам поки що невідома. Сьогодні Невицький замок із впевненістю та сумом можна назвати руїнами. Ще під час входження Закарпаття до складу Угорщини фортецю утримували в охайному вигляді. Після окупації області комуністами будівля тривалий час була доглянутою. Нижче під замком побудували міжнародний туристичний молодіжний табір «Верховина». Але згодом Невицький замок почав занепадати. За незалежності України він швидко руйнується. Було знищено дахи на вежах, частково падали стіни. Перші спроби були зроблені ще в часи Австро-Угорщини, потім Чеська Республіка, Чехословацька, вірніше, Республіка. В 20-х роках саме і було зведено цей дах, який тепер в аварійному стані. Проведено певну консервацію і нарешті остаточна консервація була проведена в 68-70-х роках в часи СРСР. Після цього на замку ніякі роботи не проводилися. Стан замку на сьогодення, на жаль, аварійний, але пам'ятка надзвичайно цікава, надзвичайно перспективна. Зовсім зникнути Невицькому замкові не дозволяють небайдужі. Уже багато років на території фортеці працюють волонтери, які докладають свої зусилля до збереження пам'ятки та до її популяризації. Щоразу сюди приїжджають тисячі молодих людей для добровільної допомоги у реставрації. Їх ентузіазм дає зрозуміти, що закарпатська пам'ятка відома і шанована у всьому світі. Ви знаєте, мені би хотілося подякувати всім тисячам волонтерів, які працювали колись тут. Що яким чином відбулася експедиція, археологічна експедиція, причому вона вийшла за рамки суто археології. Я вже говорив про те, що і зовнішній замковий рів реконструйовано, вон камінь історичний зібраний вже для консервації. Вся ця база, весь масив інформації отриманої завдяки оцим от волонтерам молодим, він надав змогу отримати грант і надасть у подальшому грант за грантом, тому що ми отримали наукове підґрунтя, наукову базу довести, що ця пам'ятка є унікальна. Краєзнавці зауважують, що Невицький замок унікальний тим, що зберіг свою автентичність. Еліптична конструкція чимось нагадує ірландські замки. Фортеця має потужний туристичний потенціал. З розумним підходом та небайдужістю тут можна облаштувати цілий музей середньовіччя, який приваблював би мандрівників з різних країн світу. В цьому є родзинка Невицького замку. Це автентична пам'ятка. Не дивлячись на аварійний стан сучасний, архітектурний ансамбль читається майже повністю. І абсолютна автентика, тогочасна автентика. Його значимість є такою, що він є свідком всіх цих подій. Дійшов до нас практично експонатом тогочасним. Поки що перетворитись замку на гори каміння не дозволять волонтери. Сюди приїжджають люди із понад 30 країн для добровільної допомоги в реставрації. І це вселяє надію на те, що Невицький замок колись знову заживе. Без минулого нема майбутнього, пам'ятайте про це. Побачимось з вами рівно через тиждень.